Перегони повзунів – практично візитівка кожного «Фемеліфесту». Цього року конкурс зібрав аж 6 черг учасників. У першому перемогла Олена разом з 11-місячним сином. Взагалі влаштовуємо вдома перегони, але тут багато людей злякався трошки. Потім побачив виграшку і поїхав. Парад креативних візочків – ще одна родзинка фестивалю. Світлана з чоловіком, до прикладу, з донченого візочка зробили карету швидкої допомоги. Було декілька ідей, але зупинилися на цій. Облаштовували вдома, дивилися, як саме має бути, щоб було ніби схоже. Весь інструмент також є у нашої маленької лікарки. Обирали на фестивалі і вагітну року. Минулоріч цей титул отримала Валентина Пасічник. За цю вагітність спробувала все. І животик розмальовувати, і багато фотосесій, і багато знайомств. Дуже задоволена, що зустрілася з дівчатами. Віктор каже, пані Валентина – її другий син. Перший – спокійний, а цей – жвавий та енергійний. Як відрізняються діти, зізнається жінка, так і дві вагітності. Аби особливий період у житті молодих матерів був спокійним, працює юстиція області. На фестивалі правники розповідали про проект «Мама має право». Молоді батьки вже підходять до нас, запитують, ми роздаємо їм книжечки, роздаємо їм буклети, з яких вони можуть дізнатися про свої права, з яких вони можуть дізнатися основні правові аспекти, з якими вони стикаються при народженні дитинки. Пізнавальний, а ще «Фемеліфест» має розважальний характер. Це сімейний фестиваль, кажуть організатори, основна мета якого – об'єднати найрідніших. У нас в місті безліч є зон, де можна відпочити, але чомусь комусь цікавіше в комп'ютері, комусь цікавіше десь наодинці, без дітей. От нам хочеться показати, що з дітьми класно і взагалі з сім'ями відпочивати класно. Окрім пропаганди сімейного відпочинку, організатори мають ще одну ціль – зібрати гроші на благодійність. Кошти за смаколики, татухную чи ще якусь розвагу організатори передають вагітним жінкам або родинам, котрі потребують підтримки та допомоги. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.